Кіровоградщина декомунізується. В області триває процес перейменування населених пунктів та демонтажу пам'ятників радянської доби. Усі рішення щодо ліквідації символів комуністичного режиму мають бути ухвалені до 21 лютого. Таку інформацію озвучив керівник обласного управління комунікації з громадськістю Віталій Останній. Загалом в області мали змінити свої назви майже 2,5 тисячі вулиць. Наразі залишилося перейменувати трохи більше 800 вулиць. Не демонтували ще 30 з більш як сотні пам'ятників та пам'яток радянського періоду. Якщо на місцях до кінця визначеного законом терміну не ухвалять відповідні рішення, це зробить голова ОДА. Це нам дадасть 1 лютого. Ми проаналізуємо виконання закону і усе, що на той момент не встигнуть перейменувати органи місцевого самоврядування, буде перейменовано розпорядженням голови обласної державної адміністрації.